Обурені миколаївці по кілька годин простоюють в черзі, аби дізнатися, як так стало, що обленерго відрізає їм світло. Валентина Ткаченко розповідає, сьогодні їй зателефонували та сповістили про виїзд бригади. Пояснили тим, що у жінки заборгованість. Валентина Ткаченко каже, цього місяця отримала квитанцію з передплатою 111 гривень. Про яке відключення йдеться, не розуміє. Чоловік слухати мене не хоче. Он говорит: "Не все равно. Ми вам відріжемо". Людина слухати мене не бажає. Він каже: "Мені все одно, ми вам відріжемо, а ви потім приходьте і розбирайтесь. Ви нам заплатите, ми вам підключимо і все нормально". Я кажу: "Тобто ви рахуєте, що мої четверо дітей будуть сидіти без світла і це нормально? Я не винна, що там якісь інформаційні збої". А він мені каже: "Я виконавець. Мені дали адреси. До побачення". Такі, як Валентина Ткаченко, вишукувались у чергу до п'ятого віконця, роботу якого організували після приїзду телебачення – за 2 години до закінчення робочого часу. Прошу від всіх горожан лично, щоб поставили термінал, щоб був номер очереди. Як везде, це і прийнято. Щоб не задихалися і не умирали. Все. Жінки похилого віку просто пішли, їм спекотно. Маленька кімната, люди приїхали з різних районів. Стояла мати з дитиною-інвалідом ось тут на сонці. Її не пускали без черги, тому що бабусям і дідусям також дуже важко. Людей зібрали в малій кімнаті, це якась божевільня. Володимир Пронін, начальник інформаційного відділу, каже людям, що черга неминуча. Перенаправили людей з вопросами по відключенню в окно, которая будет решать вопросы непосредственно. То есть, если записался на первое окно на завтра, значит, оно не работает? Вот, а вы записаться не сможете, только все уже выручено. Вот в электронке сестра сказала, что вроде записала меня на определенное время. Это вряд ли сюда. Людей, яким відключили електропостачання, в абонентському відділі ставало дедалі більше. Всі вони з різних районів міста. Відключають електричество, а у мене ампула 7 тисяч гривень стоїть. Холодильники хранять. Вам просто кому вбивати, чи кому голову розбивати? Вам просто так відключили? Да, ну, так же само, от, як і люди. Вот так же само. За все заплачено. Гульський район. Завод. Прошлись, просто сейчас ребята были буквально в течение часа. Я так понимаю, по всем районам по поводу отключения. А, у вас только отключили? Ну, только отключили. Пришли ребята, объяснят. Я понимаю, что у меня к ним претензий нет, они выполняют свою работу. Ситуация такова, что оплачено было не в январе, вернее, с января надо оплачивать было за декабрь на старый расчетный да, счет. Конечно, все декабрь, терминалы да. поменяли автоматические да, реквизиты. И в привате ничего не было. Колл-центр, мне девочка объяснила, что да. оплачивать надо было в кассе. И это нам должны были сообщить сотрудники ОБЛНР. Да, это, понимаю, те, кто приходит имел. Снимать показания или каким-то образом донести до населения. До населения это было не донесено. Однак щодо інформування абонентів з цього приводу, Володимир Пронін каже, розміщували інформацію в пресі та на сайті Обленерго. В пресі це розміщали об этом інформацію в Южной правді. Ми розміщали, послухайте. Ми з привата 24 секундочку, можна в Китаї оплати счета. В Алиэкспресі тут же невозможно. В чому проблема вообще? Сообщили в прессе, у себя на сайте. Да. Ситуация такая, я не смотрю телевизор, смотрю вот честно. Герои в масках, щенячий патруль. Ну, понятно, что же нам делать? Мы же не можем всех обзванивать. Ситуация такова, что вот произошла такая ситуация. Да. Ходят же сотрудники, которые, к примеру, снимают показания, они да. же приходят. Да. Неужели нельзя было? Вот когда нам принесли задолженность, бумажку о задолженности, мы ее не восприняли всерьез, потому что я знала, что у меня все оплачено. Факт, да. И нам никто не сказал, что, ребята, ситуация такова, что вы не на тот счет оплатили. Пойдите, пожалуйста, и разберитесь. Ми зателефонували юристу Юрію Барку. Люди мають попередити. Якщо цього не відбувається, це порушення закону прав споживачів. Людина має право письмово звернутися до постачальника електроенергії з вимогою відмінити винесене попередження або ж саме відключення. Якщо вони відмовляються, подати позов до суду. Ясна річ, адже порядок оповіщення не дотриманий. Телефоном генеральний директор Миколаївобленерго Олег Сивак пояснив, діяли в рамках закону. Ми свавільна не робимо. Ми природна монополія. Ми повинні підпорядковуватись нормам чинного законодавства. Якщо ми всю процедуру не виконаємо, у нас велике покарання. А те, що люди помиляються, не читаючи в рахунку, який рахунок, помилково переводять гроші іншому отримувачу, чи оплачують після того, як їх відключили, чи на пошту не прийшли за повідомленням. Вибачте, але в цьому вини Миколаївобленерго нема. В тому, що не було сповіщення, вбачає вину пошти, а в тому, що відрізають світло, вину самих абонентів.
Якщо ми приїхали і їх відключили, а потім вони приїхали і оплатили, то згідно з правилами торгівлі роздрібної електроенергії, вони тепер мають написати заяву на підключення і оплатити послуги з підключення. Якщо багато хто оплатив рахунки ті, які їм зараз вручили, а вони заплатили постачальнику електроенергії не на той рахунок, то в чому тут помилка Миколаївобленерго? Люди не подивились і заплатили гроші зовсім іншій компанії. Олег Сивак каже, тепер абонентам, що стали заручниками ситуації, треба звернутися до утримувача коштів з відповідною заявою про повернення грошей на їхній особистий рахунок. Або ж звернутися в банк щодо помилкового переказу. Оплата за підключення світла теж лягає на плечі абонентів, а це понад 300 гривень. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.